На цей рік Криворіжтепломережа запланувала великий обсяг робіт. Окрім підготовки до нового опалювального сезону, необхідно освоїти кошти за двома інвестиційними програмами. 2019 року більше 20 мільйонів гривень і інвестпрограми 2020 року – це порядка 15 мільйонів гривень. Ведуться роботи, значить, по перекладці теплотрас на предізолірну трубу, в частності вулиця Алмазна. Здесь мы должны уложить более 1 километра предизолированной трубы до начала отопительного сезона. Ведуться роботи у центральному міському районі. Масштабний проект модернізації виконають у військовому містечку. Ми должны полностью поменять тепловые сети на военном городке 35 на предизолированную пластиковую трубу. И помимо еще несколько пунктов инвестпрограммы 2019 года, это замена сетевых насосов, котловых насосов, порядок котельных, ну и то же самое по 2020 году, инвестпрограмма. Зношені теплотраси і на вулиці Алмазній. Пориви та відключення тут трапляються нерідко. Заміни потребує понад кілометр трубопроводу. Труба значительно сокращає потери тепла при транспортировке по этой теплотрассе. Ну, то же самое на военном городке 35. Улучшает качество теплоснабжения микрорайона. Ну і довговічність – це срок служби цієї труби не менше 50 років. У рамках підготовки до зими вже замінено майже 5 кілометрів труб з 8 запланованих по місту. У планах – ізолювання 10 кілометрів трубопроводів. У процесі – оновлення 3 з 5 опалювальних котлів, внесених у графік ремонтів. Ми також працюємо, я вже відмітив, по заміні насосів з установкою частотного регулювання. Це дозволить нам скоротити затрати електроенергії на производство тепла. Это котельная Сивок 1, котельная Свято-Николаевская 18, это Петра Калнышевского 16. И дальше будем продолжать по инвестпрограмме 2020 года. Это котельная Обнорского, котельная 20 квартала, ряд других работ. Роботи з підготовки до зими планують завершити до 1 вересня. Вікторія Добровольська, Микола Замковий. Цей день.